Цьогоріч особлива приємність вітати всіх з Днем Європи, тому що саме цей рік продемонстрував, що Україна є в сім'ї європейській, а Європа продемонструвала, що вона дійсно прийняла Україну в свою сім'ю, тому що зараз іде війна. І Україна захищає Європу. Але Європа в цей же час допомагає Україні захищати і Україну, і себе. Ми бачимо, як Європа зараз надає гуманітарну допомогу, як вона надає військову допомогу, фінансову допомогу, економічну допомогу. І оця єдність переконує нас в тому, що ми обов'язково переможемо нашого ворога, тому що цей ворог є спільний ворог всієї Європи. І я впевнений, що цього року в дружню сім'ю Європейського Союзу буде прийнято і нашу Україну. Адже кров'ю майданів і кров'ю, яка зараз проливається на війні, українці давним-давно продемонстрували про те, що їх необхідно приймати в Європу, в об'єднану Європу, і що вони є справжні європейці.